Доброго вечора. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» готова підбити інформаційний підсумок четверга, 20 червня. В студії працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. 168 пришкільних таборів функціонували в червні на Хмельниччині. Чим зайняти дитину влітку, коли пришкільні табори не працюють? Максимальну кількість балів ЗНО з математики – 200, набравши Шепетівський випускник НВК номер 1 у складі загальноосвітньої школи 1-2 ступенів та ліцею імені Миколи Дзявольського «Віктор Цвіль». Відкриття виставки фотографій Ірини та Андрія Руєк відбулася в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. 168 пришкільних таборів працювали в червні на Хмельниччині. Про це розповіла заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, пришкільні табори функціонують 3 тижні. У них відпочивали та оздоровлювалися учні молодших класів. Далі – літні канікули. Чим зайняти дитину влітку, коли пришкільні табори не працюють, дізнавалися наші кореспонденти. Хмельничанка Світлана Русіна – мати 2 дітей. Каже, зіштовхнулася з проблемою, чим та де зайняти молодшу доньку Слов'яну. Зізнається, літні табори для неї не вихід. Вони, по-перше, діють лише у червні, по-друге, вони діють лише якийсь обмежений час. Я для себе обрала варіант, коли я залишила місце роботи в офісі і обрала для себе роботу вдома, тобто я знаходжуся на фрілансі. І це мені допомагає, зокрема, вирішити проблему з перебуванням дитини. Один із варіантів – пришкільні табори. В області цьогоріч їх 168, каже заступник директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. Вони безкоштовні. Щороку в обласному бюджеті закладають гроші на їх функціонування. У співфінансуванні з батьками – лише харчування дітей. Діти пільгових категорій харчуються безкоштовно. Тетяна Дупляк додає, проблема, чим зайняти дітей влітку, більше у містах, аніж у селах. Ті табори, які функціонували цьогоріч на Хмельниччині, працювали за різними методиками. Це були як наметові табори, 3, наприклад, наметових табори у нас, і вони продовжують ще роботу в літній період, тобто вони передбачають декілька змін. Це були мовні табори, таких таборів було 17 у нас в області, у 3 із них мали можливість діти спілкуватися безпосередньо із носіями мови. Також функціонували і табори просто відпочинкові, де діти проводили час шляхом екскурсій. 12-та година дня. Після перегляду мультфільму у парку імені Тараса Шевченка діти малюють героїв стрічки. Ми прийшли тільки з кіно і там розповідали про іграшки. Намалювати героя мультфільму – завдання, яке отримали діти, котрі перебувають у таборі при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6. Катерина Вавренчук табір відвідує не вперше. Подобається усе, що організували для дітей викладачі. Дівчинку підтримують її однокласники. Дуже саме більше сподобалося, що ми грали як футбол. І я з своїм другом Святиком і Катею. Катя тащила на воротах багато голів, а я забивав своїм другом багато. Більше 10 років при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 працює табір для учнів початкових класів. Цьогоріч тут 97 школярів, поділених на 4 групи в залежності від віку, розповідає старший вихователь табору Веселковий Олена Бацура. Для них організували екскурсії містом, зустрічі з поліцейськими та спортсменами обласного центру. У цьому пришкільному таборі діти зайняті до 2-ї години дня, двічі харчуються. Наш робочий день розпочинається з лінійки, речівки, вітання, ранкової зарядки. Культурна програма кожного дня інша. Діти знаходяться як на території школи, але в переважному ми намагаємося, щоб діти наші мандрували різними громадськими культурними установами нашого міста. Та усі пришкільні табори діють протягом 21 дня після закінчення навчального процесу. Далі – літні канікули. Альтернатива пришкільним таборам – табори приватні. За дозвілля там доведеться заплатити. До прикладу, в одній із мовних шкіл Хмельницького щороку працює табір протягом усього літа. З понеділка до п'ятниці протягом 3 годин діти у нас займаються. Подача інформації відбувається не у вигляді уроку, а у вигляді квестів, активностей, розв'язування кросвордів, перегляду відео. Ми залучаємо на ці заходи носіїв іноземної мови. Також цьогоріч на Хмельниччині продовжує діяти мережа таборів оздоровлення як державних, так і приватних. Працюють вони протягом літа. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр».
Шепетівський випускник НВК номер 1 Віктор Цвіль набрав максимальних 200 балів ЗНО з математики та на кілька балів менше з решти предметів, чим підтвердив свою золоту медаль. Який виш обере відмінник, ми запитали в нього особисто. Віктор Цвіль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу у цій шепетівській школі. А вже в п'ятому, каже його вчителька з математики Людмила Кирилюк, вона помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. У класному журналі навпроти прізвища Цвіль лише найвищі оцінки, показує їх класний керівник та вчителька математики. Віктор – відмінник з усіх предметів, не тільки з математики. З української мови у мене 193,5 бала, з англійської – 188 та з фізики – 173. Юнак каже, йому однаково легко даються і точні, і гуманітарні науки, а крім навчання в школі, він має хобі. Я люблю також танцювати. Я відвідую танцювальний клуб вже 6 років у Шепетівці. Також я закінчив музичну школу, також приймав участь у багатьох конкурсах, там був декілька разів навіть за кордоном на всяких фестивалях. Тому у мене багато хобі, і мені це все подобається. 33 завдання ЗНО з математики юнак, каже, виконав за половину відведеного часу. Я сидів до кінця, але усі завдання я виконав приблизно за півтори години, а потім просто перевіряв, щоб бути впевненим у своїх результатах. Математика – це наука, яка, можливо, потребує мінімум слів. І це іноді проявлялось на уроках в тому плані, що достатньо було на нього подивитись. Він уже знав, як розв'язувати ту чи іншу задачу, або недостатньо складні, то вже одразу називалась відповідь і так далі. Ну і математика – це робота не одного дня. Учителька Людмила Кирилюк каже, результатів ЗНО чекала з нетерпінням. В телеграмі приходить скріншот результатів. Ну, скріншот результатів – 62 з 62, тому що так у нас по балах спочатку є, відповідно, стоїть результат 200. Ну, я як математик, я, мабуть, емоцій не передам. А ще відвіті смайлики, так, ну, якось так. Ну, скромно подав свій скріншот свого результату. Упродовж 10-19 років у нас щорічні є переможці. Є навіть по два предмети, але таких 15 переможців. І в цьому році Вітя Цвіль, випускник 11 класу ліцею НВК номер 1. І це наша гордість, що він з математики отримав 200 балів. Людмила Кирилюк каже, займалася з учнем додатково, коли готувалася до олімпіад чи конкурсів. Він брав участь не тільки в олімпіадах, і різноманітні конкурси, які стосувались математики. Це і інтернет-олімпіада з математики, наукова робота, про яку я вже говорила, міжнародний конкурс математичний «Кінгуру», це там постійно відмінний результат. Віктор – це унікальний учень, тому що при розв'язуванні задач було навіть такі моменти, що він їх і усно розв'язував. Тобто працювати було дуже легко, дуже цікаво, в тому плані, що скільки ти не даєш учням, він в себе вбирає. Пишучи наукові роботи останні два роки, ви знаєте, були навіть такі моменти, що в окремих розділах математики Вітя почав розбиратись набагато краще. Особливо це більш новітні розділи математики, такі як прикладна математика. Звичайно, це мене як вчителя дуже тішить. Директор НВК номер 1 каже, вчителька математики і сама тричі брала участь у конкурсах педагогів і творчо підходить до роботи. В закладі навчається 887 учнів, вчителів працює 58. Тобто майже 1000. Намагаємося створювати комфортні умови, щоб було комфортно як дітям, так і учням. Ну і маємо відповідні результати. Із високими балами ЗНО Віктор може обирати будь-який виш і, каже, вибір зробив. Я розглядаю можливість вступу у Київський політехнічний інститут на факультет інформаційно-обчислювальної техніки на інженерію програмного забезпечення. Це один з самих популярних та крутих варіантів в Україні, тому мені бал, в принципі, здається, що дозволяє, тому хочу поступити туди. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. 79 школярів Славути, які відвідували літній трудовий табір, отримали заробітну плату та закінчили зміну, повідомляє заступниця начальника управління культури Славути Тамара Іванюк. За її словами, у таборі могли перебувати діти від 14 років. З погодження батьків вони працювали півдня, ремонтували ігрові майданчики в дитячих садках та приміщення дошкільних закладів, прибирали вулиці міста і лісосмуги, за що в кінці зміни з бюджету громади їм виплатили гроші. Найбільша зарплата – 500 гривень. Після обіду школярі в таборі відпочивали. Тамара Іванюк каже, такий трудовий табір для дітей в Славуті влаштовують протягом 10 років.
Чорну плямисту хворобу у рибі з Дністра виявили в лабораторії з діагностики хвороб прісноводної риби та інших гідробіонтів у Хмельницькому. Такий заклад єдиний в Україні, каже завідувач лабораторії з діагностики хвороб прісноводної риби Євген Козятинський. На які недуги хворіє риба у водоймах нашої області та як не з'їсти метрового паразита, дізнавався Богдан Семенюк. Його репортаж ви побачите о 20:30. Виставка фотографій одеситів Ірини та Андрія Роїк вперше відбулася у Хмельницькому. У міському музеї-студії фотомистецтва представлено 50 фотокартин про мистецтво балету і красу людського тіла. Репортаж Андрія Гуменного ви побачите о 20:30. І наостанок випуску нагадую, всі наші матеріали ви можете переглядати на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та всі наші випуски новин в мережі YouTube. Побачимося о 20:30.